Зараз у бібліотеці тривають підготовчі роботи, розвішують картини, підбирають за тематикою та стилем написання. Скільки картин, стільки і авторів цієї виставки, говорить один із керівників гуртка, юний дизайнер Віктор Дацун. За його словами, головне – показати розвиток творчого потенціалу кожної дитини, прагнення її до самовдосконалення і самореалізації. І виставка має назву «Фрагменти». Чому вона має таку назву? Тому що не можна. Кожна дитина заслуговує на більше, на краще. І для того, щоб представити її роботи, потрібен цілий виставковий зал. Чому саме фрагменти? Тому що ми обрали по фрагменту від кожної з найталановитіших дітей, які займаються в нашій студії, і представили їх на цій виставці. Це учасниця виставки Світлана Сиропятова. Вона говорить, що у своїй картині намагалася передати всю красу природи та свій внутрішній стан. Моя картина називається «Дівчина у соняшниках». Все просто. Ось це українська дівчина, яку я зобразила, чекаючи, напевно, на якусь, можливу, судьбу свою. Чим вона мені зайшла, як я її взагалі створила, зараз такий світ у нас, що хочеться, мені здається, більше щось українського додати. Зараз тяжкі часи, я хотіла через цю картину виразити своє бачення України. Вихованка гуртка Міла Головко говорить, що це перша виставка з її графічними роботами. Це ілюстрація до певної книги одноіменної «Дом, в якому Мар'ям Петросян». Тут я її зобразила в графічному стилі, тому що це більш по тематиці книги. Все повинно бути таким сірим. Більше 5 років малює картини у гуртку Анастасія Бабич. За її словами, у неї мрія стати професійним дизайнером. Це композиція метели, використовувався холст, папер, гуаш. Вона виконана в теплих зелених тонах. Робила я її по мотивам весняних історій. Кожна картина має свою історію написання, говорить керівниця гуртка Катерина Дацун. За її словами, треба допомогти дітям розкрити і показати їх неповторність через дизайнерські прийоми та технології. Найголовніше – внутрішнє середовище будь-якої дитини, для того, щоб вона повноцінно себе відчувала, особливо, коли вона творча, так? Їй необхідно це кудись виплескувати, віддавати чомусь. Тому ми намагаємось давати можливість своїм учням в різних стилях себе проявляти. Найголовніше – це фантазія. Якщо в дитини є якийсь певний світ в своїй голові, це дуже добре, необхідно його показати всім іншим. Володимир Шолдрук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.